Ну а далі в програмі тема, на яку ми досі з вами жодного разу не говорили, адже не знали, до якого розділу культури це дозвілля віднести. Тепер маємо хоч якесь уявлення, адже бої без правил почали проводити у клубах. Отже, нехай це і буде клубна культура. 26 грудня відбудеться вже другий професійний турнір із змішаних єдиноборств у клітці. Дніпропетровці змагатимуться на ринзі зі столичними бійцями. Хто переможе – Київ чи Дніпропетровськ – побачимо незабаром. А вже зараз пропонуємо дізнатися, як пройшов перший дебютний турнір у новому бійцівському клубі Universal Fight Club – Харків чи Дніпропетровськ. Дивіться далі. Відтепер Дніпропетровськ може похвалитися своїм першим офіційним бійцівським клубом, а разом із тим – досвідом проведення професійного турніру зі змішаних єдиноборств у клітці. Організатори Universal Fight Club кажуть, підготовка була нелегкою, однак ідея того вартувала. Створення бійцівської ліги привнесе в нічне життя міста щось нове, емоційне і драйвове. Тим паче, що подібний формат заходу передбачає як спортивну, так і розважальну програму. Boston sunrise, I'm out. I am the travel girl, I travel round the world. The only friend I have is the one that picks me next. I am the travel girl, I travel round the world. The only friend I have is the one that picks me next. Стал вопрос о том, чтобы сделать именно бойцовскую лигу такую. Бойцовскую лигу, бойцовские бои, но чтобы это было именно не так, как мы проводим просто на ринге, потому что это было так красиво, с прямой трансляцией, со всеми, ну, так, чтобы это было очень интересно, скажем так, и с коммерцией, и со спортом. Все бои вносятся в рейтинг, то есть это все рейтинговые профессиональные бои. Ну, организовывать было, конечно, но это время заняло где-то у нас, наверное, 3-4 месяца на это, на все. Но сегодня, наконец, ми все вирішили, сьогодні наконець ми відкриваємося. Бійці, які взяли участь у турнірі, запевняють. Для них новий, але перспективний клуб – вихід на новий рівень. Такої думки, як новачки у боях без правил, так і вже визнані на національному рівні бійці. Ваги відкриттю клубу UFC додали гості – професійні боксери в середній та суперважкій вазі Андрій Стрецький та Андрій Руденко, а також Марина Мороз – боєць американського UFC. Да, это безусловно, это уровень, в первую очередь, это уровень для этого клуба, так как он начинающийся, и в первую очередь для себя попробовать свои силы в профессиональном уровне. У дебютному турнірі новоствореного клубу за перемогу змагалися 7 бійців із Дніпропетровська та 7 із Харкова. Усі вони мають не лише різних тренерів та різні спортивні клуби, а й свою особисту техніку ведення бою та методи моральної підготовки. Победителя! На ринге, то есть, буду проверять соперника, то есть, что он из себя представляет, то есть, ну, а там дальше как пойдет уже, то есть, как получится. Это своего рода проверка, как психологическая, так и моральная. Тим часом, поки дехто налаштовується на психологічну перевірку супротивника, хтось вірить у дружні стосунки за межами клітки та бажає усім вдачі. В клітці буде все жорстко і безкомпромісно, ну, а за клеткой все буде хорошо і... І всім удачі желаю. Глядачі, які ще задовго до початку турніру встигли зайняти місця біля клітки, вже відкрито заявляють, за кого власне вболівають і фанатам якого клубу вони є. Кожен з присутніх з нетерпінням чекає насамперед не стільки запеклого, як красивого бою. Красивий бой хочу бачити і все. І желаю побіди нашим парням з Дніпропетровська. Побіді дружба, ну Харків себе покаже. Переважно в залі зібралися шанувальники саме боїв без правил. Вони впевнені, що саме це – справжній чоловічий вид спорту, здатний показати, хто є хто. Силовий вид спорту, двоє мужчин виясняють, хто сильніше. Це завжди цікаво. Згодні з глядачами і бійці, кажуть, саме тому серед безлічі бойових мистецтв вирішили не вибирати той чи інший,
а піти кращим шляхом – поєднати все і одразу. Этот вид спорта делает из мальчика настоящего мужчину, закаляет твой дух и характер. Вот у всех постоянно людей как бы, ну, вопрос там возникает такой, вот какой единоборство, например, сильнее, там бокс или борьба, или еще карате, там, или еще что-то. А вот здесь все вместе это соединено, и борьба, и бокс, и все силы по максимуму. Победа только достается кровью, потом, надо драться до последнего. Я много раз, когда видел по телеку, меня это очень вдохновило. І я прийшов у спортивний клуб «Герц» і почав тренуватися. Вони дякують організаторам за можливість показати себе і випробувати власні сили. Навіть попри те, що в підсумку перемогла дружба. Я хочу поблагодарити організаторів, все на вищому рівні. Ну, тобто, мені все подобається лично тут, все чудово.